речами слава небо крає. І крошить твою враду вікова. Іде 12-та година, планування 18. Ми сьогодні зняли карантин з трапами, з потасовками, з м'ясами, все як ви любите. Потім я провела 10 хвилин вставати. А зараз ми приїхали в туалет. Будемо знімати сцену в туалеті про діаманти. По-моему, было очень хорошо. Реально было очень даже на такую взрослую кино похоже. Да.